заморозилась. На Буковині громадяни на Італії відмовилися приймати у двох лікарнях. Дорогою до третьої він помер. На що скаржився чоловік та що, зрештою, спричинило смерть? Переповнені лікарні та дочасні канікули. Через стрімкий потік ковідних хворих місця в реанімаціях закінчуються, а уряд щодня анонсує нові обмеження. Тепер і для школярів, і для пасажирів потягів, якими будуть нові правила. Готуйте гаманці. У Німеччині вже здорожчали комунальні послуги. Наскільки та як уряд радить людям економити? Кордон на городі. Україна взялася облаштовувати лінії рубежу з Білоруссю, але виявилося, що на Рівненщині частина землі належить не державі, а людям. Що пропонують чиновники? Життєво важливий вантаж. Із Запоріжжя до Києва вперше доправили донорську печінку пасажирським літаком. Наскільки такі рейси полегшують операції з трансплантацій? Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю. Смерть італійця в українській кареті швидкої допомоги. У Чернівецькій області іноземця возили від лікарні до лікарні, зрештою таки не довезли до реанімації. Чому так сталося, яка хвороба була в пацієнта, розкаже Іван Сірецький. Медичний пінг-понг. І це в буквальному сенсі. На Буковині пацієнта швидкою возили з лікарні до лікарні, поки той не помер. І це попри те, що чоловіка вже з дому медики забрали в непритомному стані. Виїхала бригада екстреної медичної допомоги, виявила хворого без свідомості, взяли його на борт, доставили в найближчу лікарню. Найближча лікарня – це була Старожинецька центральна районна лікарня. Пацієнт – 72-річний громадянин Італії. У медзакладі йому діагностували інсульт. У чоловіка було ще й супутнє захворювання – цукровий діабет. Але у госпіталізації йому відмовили, бо лікарня не має відповідного контракту з НСЗУ на лікування таких хворих. До того ж, у реанімації жодного вільного ліжка. Хворий під час огляду розцінений як транспортабельний, а оскільки у нас немає, ще раз повторюю, інсультного пакету, то він потребував до обстеження і лікування в умовах спеціалізованого закладу. І почався квест. Італійця повезли до Чернівців, а це за 30 кілометрів. Там, в обласній лікарні, від нього теж відхрестилися, бо не ковідний, і направили в лікарню швидкої допомоги. Утім, і там, на заваді до госпіталізації, став наказ обласного департаменту охорони здоров'я. Такі пацієнти з ендокринною патологією, згідно цього наказу, скеровуються в інший лікувальний заклад. Ось, вони пробули буквально, поки він написав в супроводжуючому листі, пару хвилин, і вони поїхали далі. Зі сторони медичного персоналу карету медичної допомоги, що стан важкий, потрібно надати допомогу. Цього всього не було і не звучало. Тобто наш лікар хворого не бачив, він сюди не попадав. Та до третього медзакладу пацієнта вже не довезли. Медики дорогою констатували смерть. Після того, як бригада від'їхала від приймального відділення обласної лікарні, хворий дав зупинку серця, 30 хвилин проводились реанімаційні заходи, безрезультатні. Хворий помер в кареті швидкої допомоги. Щоб розібратися у цій непростій ситуації, в Департаменті охорони здоров'я Чернівецької ОДА створили клініко-експертну комісію. Можна сказати одне, що якщо потрібна невідкладна медична допомога, то будь-який заклад найближчий, який знаходиться до цього місця, має надавати цю допомогу. Тобто є багато питань і багато відповідей. Ми повинні розібратися і дамо вам відповіді. Свою відповідь уже дали в обласному бюро судмедекспертизи. За їхнім висновком, смерть чоловіка настала через пневмонію та ускладнення хронічних хвороб, спричинені ковідом. Та, що примітно, іноземцю відмовили в наданні допомоги дві лікарні саме коронавірусного профілю. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. А ковідних пацієнтів більше, як і смертей від коронавірусу. За останню добу рекорд летальних випадків – 471. Останній такий показник був у квітні. Рекордною є і кількість госпіталізацій – майже 5 тисяч. Тож у багатьох містах коронавірусні відділення переповнені, персонал валиться з ніг, а пацієнтів доводиться класти в коридорах. Про те, як працює ковідна реанімація, дивіться репортаж із середини. Частину відео цього репортажу зняли. Але самі лікарі. Тим
Тимчасовий госпіталь, облаштований на двох поверхах Львівського коледжу, майже вщерть заповнений пацієнтами. Ми зараз зробимо укол, зараз вам буде трошки радше. Хворі важкі, більшості лежачі, які стали залежені, важко працювати. Я в реанімації вже 10 днів. Прошу вас вакцинуватися, люди, бо це дуже серйозно. То не є жарти. Не балуйтесь. Нині в цьому ковідному відділенні 300 пацієнтів. Ви хоренькі трошки. Трошки вас поколимо. Родичів до хворих не пускають. Лише тих, у кого є дозвіл від лікаря. Як от у Марії. Її чоловік Віталій з переломом тазу. Тут на кисні вже 9-й день. Обоє не вакциновані. Ми виписалися з травматології, приїхали додому, і він почав задихатися. Визвали скору, привезли. Його зразу підключили під маску, під кисень. Працюють як день, так ніч. Що санітарочки, що медсестри. Тетяна працює з ковідними хворими від початку пандемії. Практично всю зміну на ногах. Ми підходимо дуже часто, разів 10 на добу, то, напевно, точно. До кожного хворого. До такого навантаження і темпу, каже, вже звикла. Хоча ця хвиля значно важча. Захворювання зараз набагато важче, набагато. Важче протікає, більша смертність. Хворі набагато важче. Лежачих дуже багато. Майже 500 хворих нині і в Львівській лікарні швидкої допомоги. Через стрімке зростання числа госпіталізацій сьогодні тут вирішили збільшити кількість ліжкомість до 1000. Із тих 50 пацієнтів, які зараз є в реанімації, немає жодного вакцинованого. Жодного. За добу поступило 8 пацієнтів в край тяжкому стані на штучній вентиляції легень. На загал зараз 28 пацієнтів на штучній вентиляції легень. Ущерть заповнені й інші ковідні відділення Львова. Уже з понеділка за рішенням місцевої влади у місті посилюють карантин. Відвідувати спортзали, театри, кінотеатри, масові заходи зможуть лише вакциновані або ті, хто має негативний ПЛР-тест. Така сама умова діє і для працівників ринків, магазинів, торгових центрів, салонів краси. Канікули в школі триватимуть до листопада, кафе та ресторани працюватимуть до 23-ї години. Не менш критична ситуація на Донеччині, Запоріжжі, Харківщині та Дніпропетровщині. Там вільних місць в лікарнях залишилося менше, ніж третина. У столиці – половина. Кожен день приймаємо близько 50-60 скорих. В Олександрівській лікарні запевняють, хвороба помолодшала. Часто вже молоді люди хворіють. До 40, і вони тяжко хворіють. Симптоми стали більш яскраві, температура набагато вища стала, дихальна недостатність розвивається набагато швидше. Майже всі ушпиталені тяжкі хворі не робили щеплення, тож медики укотре закликають вакцинуватися. Анна Каменєва, подробиці, телеканал «Інтер». І без довідки про вакцинацію з 21 жовтня не пустять ані в потяг, ані в рейсовий автобус. Радикальний бій коронавірусу анонсують в «Укрзалізниці». Обіцяють тестувати пасажирів просто на вокзалах і вже розгортають експрес-лабораторії. Хто перевірятиме українців, чи можна буде прошмигнути у вагон без довідки і як реагують на це самі люди? Оксана Мурашова розкаже. Плануєте поїздку в інше місто після 21 жовтня? Разом із квитком готуйте сертифікат про вакцинацію або ПЛР-тест. З наступного четверга почнуть діяти карантинні обмеження у транспорті міжобласного сполучення. До чого готуватися пасажирам, хто перевірятиме документи і чи можна буде проїхати зайцем без сертифікату? Розповісти про все журналістів зібрали на вокзалі. Те, що зараз пропонується, воно жодним чином не має зупинити залізничний рух загалом. Навпаки, ми хочемо відпрацювати цю хвилю обмежень таким чином, що залізничне сполучення стане, по суті, територією безпеки. А за безпекою мають стежити провідники. Саме вони перевірятимуть у пасажирів при посадці квиток, паспорт та ковідний сертифікат. Причому він може бути у будь-якому вигляді – і паперовий, і електронний, у дії. Нюанси є лише у карантинному кольорі місця. Бо в цій постанові розрізняються регіони посадки, або це жовта зона, або червона. Для жовтої зони достатньо, якщо це дводозна вакцина, що в пасажира є відмітка про отримання однієї дози. Якщо це вже є червона зона, на сьогоднішній день це один регіон, це Херсонська область, то потрібно вже мати повний курс вакцинації. Якщо пасажир не вакцинований, альтернатива – ПЛР-тест. Він має бути зроблений не пізніше, ніж за 3 доби до поїздки. До речі, підійде експрес-варіант. Його можна буде зробити і за 15 хвилин прямо на вокзалі. Там мають встановити лабораторії, але, звісно, ця процедура не безкоштовна. Далі питання контролю. Провідник не пускатиме пасажира без документів у вагон. Але знімати порушника з поїзда чи штрафувати – це вже прерогатива правоохоронців. І вони вже готуються до рейдів. Бо якщо з поїздами та потягами все зрозуміло, то як контролюватимуть, приміром, міжобласні маршрутки? У поліції кажуть, контроль за ними, а от відповідальність на перевізниках.
І маємо чітко назвати також і керівників підприємств, відповідальних осіб, наприклад, або ж це будуть керівники автотранспортних підприємств або фірм, які здійснюють ці перевезення наших громадян. Тих осіб, які безпосередньо несуть відповідальність, як адміністративну, так деколи і кримінальну, можливо, за недотримання епідеміологічних заходів. Нацполіція, МОЗ та Держпродспоживслужба домовилися спільно перевіряти, як українці дотримуються карантину, і не лише у транспорті. 16 регіонів, як вже було зазначено, знаходяться зараз в помаранчевій зоні, і це, по суті, є зона посиленого контролю за дотриманням маскового режиму, за умовами перевезення, за роботою закладів громадського харчування. Карантин в країні посилюється. Вже з цієї п'ятниці червоніє Херсонська область. А це значить, що в регіоні вводиться локдаун, найсуворіші обмеження. А ще, незалежно від кольору, у Міністерствах охорони здоров'я та освіти рекомендують перенести початок шкільних канікул з 25 жовтня на 18. А з урахуванням вихідних днів, то фактично діти можуть гуляти від завтра. Однак, ще раз повторю, це рекомендація. Тож, приміром, у Київській мерії вже заявили, що у столиці діти підуть на канікули за графіком з 25 жовтня. Оксана Мурашова, Сергій М'ясоєдов, подробиці телеканал «Інтер». І з огляду і на посилення карантину, і на зростання ковідних показників, в уряді сильніше боруться за вакцинацію. По-перше, вчителям знову нагадали, що вони мають час до листопада, аби щепитися, інакше їх усунуть від роботи без збереження зарплати. А умовою очної роботи школи, вишу чи дитсадка є 80% вакцинованого персоналу. По-друге, перелік професій, які підпадають під обов'язкову імунізацію, планують розширити, окрім педагогів та держслужбовців, за повідомленням МОЗу. До списку додадуть соціальних працівників та співробітників державних підприємств. Передусім тих, що мають стратегічне значення, зазначу, медиків у списку немає. Обов'язкова вакцинація для низки професій, ковід-сертифікати у транспорті – усі ці новації мають і зворотній бік. Замість спонукати людей щепитися, це штовхає їх на злочин. В Україні набуває обертів бізнес на липових ковід-сертифікатах. Свої послуги спритники пропонують через соцмережі. Яка ціна таких фейкових документів і яким є покарання для продавця чи покупця? Ірина Марків розкаже. Одна доза, дві дози – в паперовому чи електронному вигляді. З оплатою біткоїнами та доставкою будь-якою поштою. Отримати ковід-сертифікат – не проблема. На ринку безліч пропозицій. У зашифрованих телеграм-каналах купити довідку про щеплення простіше простого. Ось на один із таких натрапила і я. Хоч і повністю вже імунізована, цікавість бере гору. Вирішую оформити замовлення фальшивки. У вас можна замовити лише паперовий ковід-сертифікат, чи й такий, що згенерується в Дії? Вакцина на ваш вибір. В основному роблять Pfizer. Час до 2 тижнів. Можна терміново, але це з доплатою. Яка ціна звичайного і термінового? 1400 гривень звичайний, 2000 терміновий. Якщо кілька буду брати, зробите знижку? По 150 гривень з довідки можу скинути, якщо оптом. А як проходить оплата? У біткоїнах. Ви поштою надсилаєте? На вибір. Нова пошта, Джастін, Укрпошта. Як це все відбувається? Переживаю, щоб не спалили. Лікар ставить печатку. Вам потрібно лише надати дані. Це оригінальна довідка. Звісно, на цьому розмову ми припинили і нічого не замовляли. Але ця вартість липового сертифікату була найлояльнішою. На інших ресурсах ціна стартувала від 4000 і вище. Понад 90% таких випадків – це просто шахраї, які беруть завдаток за цей ковідний сертифікат, і потім зникає, там навіть немає ні паперового, ні з QR-кодом, з мокрими печатями. Це, в принципі, не є ковідним сертифікатом. І якщо підробити паперову довідку про щеплення, кажуть у Мінцифрі, шахрай може самостійно, то для електронного сертифіката потрібно залучити медиків. Ті мають внести дані про вакцинацію в систему eHealth і засвідчити своїм електронним підписом. І лише після цього документ згенерується в застосунку «Дія». Людина придбала, перехворіла і зрозуміла, що все-таки варто щепитися, звернулася до лікаря за вакцинацію. Їй кажуть, у вас вже є запис у реєстрі і не можна проводити там нову вакцинацію зверху. Такі люди насправді стикнуться з проблемою, якщо вони все ж таки вирішать провакцинуватися,
Тобто їм або йти подавати заяву про вчинення ними злочину. У Нацполіції за фактами підробки ковід-документації розпочали понад 480 кримінальних проваджень. Левову частку липових сертифікатів, як не дивно, виявляють прикордонники при в'їзді до країни. QR-код считує система цифрового фільтру SafeBorder і одразу показує, справжній документ чи ні. Програмне забезпечення показало, що недійсними є тільки 1300 документів, але не всі вони є підробками. Серед підробок за останні два тижні ми виявили 89 документів. Наразі в парламенті зареєстрований законопроєкт, яким пропонують посилити кримінальну відповідальність за підробку документів про вакцинацію. І якщо його ухвалять, максимальний штраф за липову довідку сягатиме 170 тисяч гривень або позбавлення волі на строк до 3 років. Лікарів, які попадуться на гарячому, відсторонюватимуть від роботи, а медичний заклад позбавлятимуть ліцензії та угоди з Національною службою здоров'я України. Ірина Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Україною прокотилася хвиля надзвичайних ситуацій. Влада на місцях запроваджує такий стан, бо в школах, садочках і навіть лікарнях немає газу. І це перед самим початком опалювального сезону. Проблема виникла через зірвану процедуру торгів. Вони просто не відбулися, на заваді стали занадто високі ціни на газ. Тож, чи буде тепло і як постачатимуть бюджетникам газ, з'ясовував Богдан Вербицький. Затримки, скандали та подорожчання. І так кожного сезону. Сьогодні, наприклад, в Полтаві в лікарнях температура була 8 градусів зранку. І ситуація до болі критична. І це не лише в Полтаві. Всі регіони нашої країни знаходяться в однакових умовах щодо цінових пропозицій, щодо постачання газу і щодо гарантій держави. Але чому бюджетні установи заявляють про дефіцит газу? Тобто це лікарні, школи, садочки. Першими про проблеми для комунальників заявили у Івано-Франківську. Мер міста Руслан Марцинків заявив про високі ціни на паливо. І це попри підписаний меморандум між «Нафтогазом» та Асоціацією міст. На початку року домовленість про ціни на газ були на рівні 7-8 гривень за кубометр, а тепер виходить за 30. А це додатково 500 тисяч гривень з місцевого бюджету. І з цим проблема, бо грошей на місцях здебільшого не вистачає. Але чому за газ доводиться викладати більше? За законом, бюджетні установи мають купувати газ на відкритому тендері. Передбачені спеціальні процедури. Це можуть бути конкурентні процедури, а може бути процедура, яка називається переговорна. Тобто мають пройти торги, але вони не відбуваються, бо бюджетники пропонують ціни нижчі за ринкові, тож постачальники просто не приходять. В першу чергу всі чекали, що «Нафтогаз України» прийде і буде постачати газ по такій ціні. Але сам «Нафтогаз» на ці конкурси дійсно не приходить, тому укласти з ним договір за низькою ціною, звісно, бюджетні установи не можуть. Тож місцеві влади масово стали оголошувати режим надзвичайної ситуації. Це дозволяє укладати прямі договори з «Нафтогазом», уникаючи торгів на «Прозоро». А значить, монополія НАКу тільки посилюється. Ринок населення знаходиться в руках НАК «Нафтогаза», да, через частичну передачу газу компаніям. Ринок ТКЕ знаходиться в руках НАК «Нафтогаза», да, поставкою напрямую. І ще й бюджетну сферу ми вирішили віддати НАК «Нафтогазу». Тобто 80% ринку сьогодні буде знаходитися на поставці у одної з компаній. А чи можливий інший варіант виходу із ситуації? Зробити газ доступнішим для бюджетників можливо, як для побутових споживачів. Для цього необхідний об'єм газу треба передати приватним постачальникам. Точно так же забезпечити їх ресурсом для реалізації газу їх клієнтам, да, бюджетним, і сформувати їх в одну балансуючу групу. При этом мы сохраняем соответствие законодательству о публичных закупках, действующие договора, которые были заключены абсолютно законно. Питання тільки в тому, щоб «Нафтогаз України» не монополізував цей ринок, так, а передав цей обсяг газу постачальникам газу, а вони вже далі напряму поставили цей газ бюджетним організаціям. На другий день після оголошення надзвичайної ситуації газову проблему прокоментували і в самому «Нафтогазі». Там кажуть, що договори з бюджетниками підпишуть до 15 жовтня. Оскільки бюджетних установ в Україні чимало, це тисячі, це понад 7 тисяч бюджетних установ, укладення таких договорів може зайняти декілька днів.
Але при цьому зі свого боку ми запевняємо, що до 15 жовтня, тобто в лічені дні, ми маємо всі необхідні можливості для того, щоб навіть таку велику кількість договорів ми могли укласти. Приблизно 10 тисяч. Саме стільки бюджетних організацій потребують газу вже сьогодні. І отримуватимуть його, схоже, лише від НАКО, якщо уряд скасує тендери. Може бути прийнято якесь інше рішення уряду, яке дозволить також закуповувати напряму «Нафтогаза», саме у конкретних бюджетних установах. «Нафтогаз України» там безапеляційно отримає доступ до цього всього ринку, так і буде постачати газ напряму, так, всім компаніям згідно договорів, всім бюджетним організаціям. То це, знову ж таки, тільки підтвердження монополії цього сегменту ринку. Але чи вдасться забезпечити 10 тисяч бюджетників газом за 3 дні? Стане зрозуміло вже за кілька днів. Богдан Вербицький, Сергій Килимник та Валентин Шаровар. Подробиці телеканал «Інтер». Подорожчання газу б'є не лише по бюджетниках, зачепить воно і промисловців, а відтак і нас із вами. Бо комунальний тариф – це невід'ємна частина собівартості будь-якої продукції. Тож, як захистити українського виробника від банкрутства через газові ціни – дивіться далі. Підприємство «Сумихімпром». Більш ніж 30 цехів, у яких працюють понад 4 тисячі людей. Це найбільший виробник міндобрив і пігментів в Україні. Та і він залежить від ціни на газ, бо третина собівартості їхньої продукції – це енергоносії. Працівники неодноразово просили владу захистити вітчизняне виробництво. У парламентській опозиції кажуть, уже подали законопроєкт, аби встановити середню єдину ціну на газ. Для промисловості, для людей, для комуналки, для бюджетників, школы и больницы. Делается единая цена. Людям надо дать субсидии дополнительно. Это примерно 12 миллиардов гривен предусмотреть в бюджете на следующего года. И тогда у нас не будет катастрофы с промышленностью. Потому что промышленность это не только химия. Это хлеб, в себестоимости которого энергоносители занимают существенное место. Через високу ціну на газ під загрозою зриву і старт опалювального сезону. Чимало міст входять у зиму з боргами, які роками накопичувалися через різницю в тарифах. Ніжин – одне з таких. Тут тепловики завинили «Нафтогазу» 80 мільйонів гривень. Власть міста оказується просто в затруднительному стані або приймати, повищати в 1,5 рази тариф, або компенсувати з місцевого бюджету. Для таких небольших городов, допустим, как эта, компенсация с местного бюджета не позволит реализовать ни один инфраструктурный объект. Тож і в цій ситуації все впирається в ціну на газ, а також у неготовність влади до стрибків вартості на європейських ринках. Не продумали, які будуть ціни, не продумали, як бути з підприємствами, які мають борги. Не отработали механізм реструктуризації задовженості і поставили всю комунальну сферу в таке уязвиме положення. І вирішувати газову проблему необхідно комплексно, аби щороку опалювальний сезон не був проблемою. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці телеканал «Інтер». Аби здобути енергетичну незалежність та вирішити газову проблему, влада має робити ставки на паливо власного видобутку, якого у нас удосталь, і яке коштує в рази дешевше, так вважають у профспілках. Потрібно газ українського видобутку просто віддати простим українцям. Віддати його максимум по гривні 20, гривні 30. Тобто з націнкою не більше 20-25%. Україна друга у Європі за запасами газу. Газу власного видобутку. Друга після Норвегії. І має приблизно 1 трильйон 200 мільярдів кубів при річній потребі 35, максимум 35 мільярдів. Отже, нам тільки власного газу по ціні за 1 гривню за куб достатньо буде на наступні 100 років. Дорого зимувати цьогоріч доведеться європейцям. Жителів Німеччини вже попередили, слід готуватися до здорожчання комунальних тарифів. Наскільки там зростуть тарифи, як німецька влада планує підтримувати незаможні родини? Наша Тетяна Логунова із Берліна розкаже. Газ, електрика і пальне. У Німеччині підскочили ціни фактично на всі енергоносії. Абстрактне подорожчання газу та нафти на світових ринках вже відчули на власній кишені і побутові споживачі. Німців попередили, цієї зими рахунки за комунальні послуги будуть більшими. Панікувати не слід, але привід для занепокоєння вже є. Адже цифри на енергоносії істотно зросли за останній рік. Нафта на світовому ринку здорожчала удвічі, газ утричі. Звісно,
для побутового споживача цей стрибок цін не буде таким відчутним, оскільки діють довгострокові контракти, які уповільнюють подорожчання. Водночас багато постачальників газу вже підвищили тарифи для клієнтів, і ця тенденція може зберегтися і наступного року. Цифри, які німці побачать у річних рахунках за тепло та електроенергію, вже спрогнозували експерти. Якщо люди не зменшать споживання, то за опалення доведеться сплатити на 200-300 євро більше, ніж торік. Ще на 100 здорожчає електрика. У німецьких ЗМІ нині багато порад, як заощадити цієї зими. Експерти рекомендують ретельно порівнювати ціни різних постачальників тепла та електроенергії, що працюють на ринку. І в разі наявності привабливішої пропозиції негайно укладати нові угоди. Вмикати опалення лише в тих кімнатах, де сім'я проводить більшість часу. І прогрівати приміщення максимум до 20 градусів. А ще утеплювати вікна та двері і користуватися енергоощадними лампами. А політиків закликають терміново розробити програму підтримки родин, які отримують соціальну допомогу від держави. Ми вимагаємо, щоб уряд подбав про родини з низьким рівнем доходів. Вони не мають сидіти в холоді. Треба збільшити соціальну допомогу, щоб люди були в змозі сплачувати рахунки і їм не відімкнули опалення чи енергопостачання. Від нового уряду, який нині формується, чекають також інвестиції в енергоефективне будівництво та розвиток відновлювальної енергетики, що дозволить зменшити залежність від постачання газу та нафти. Тетяна Огунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Верховна Рада першого віцеспікера обере у вівторок, 19 жовтня. Кадрове призначення буде першим. На порядку денному заявив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Обиратимуть депутати з двох кандидатів, претендуючи на цю посаду Олександр Корнієнко від «Слуг народу» та Софія Федина від «Європейської солідарності». Ви ж знаєте, що ми зупинили роботу в п'ятницю, у вівторок ми одразу почнемо з продовження цього питання. Я думаю, воно займе десь годину, півтори. Україна почала облаштовувати державні кордони з Білоруссю. Вздовж лінії рубежу відводять 50-метрові зони. Йдеться про десятки тисяч гектарів. Але проблема в тому, що ці землі дотепер належать або людям, або громадам. Тож подекуди прикордонники не мають змоги встановити на них надійне інженерне оснащення. Як виходять із цієї ситуації на Рівненщині, розкаже Сніжана Сидорук. Навпроти нас Республіки Білорусь, населений пункт Борки. Це лінія державного кордону неподалік села Соломир. Єдине, що є рукадний рів, який облаштувала Республіка Білорусь, це 2014 році, який ви зараз проглядаєте. Тут патрулюють українські прикордонні наряди відділу вичівка. Кажуть, нести службу складно, бо рубежі подекуди геть не обладнані. Дана ділянка не забезпечує фіксацію слідів, не обладнана в плані там контрольно-слідової смуги, загрожного паркану, там вторгнення, переміщення осіб. Тож прикордонникам доводиться постійно пішки обходити рубіж, частина якого пролягає через непрохідні ліси та болота. У таких ділянках задіюють дрони. Це літак-розвідник, не бойовий дрон. Це розвідник, контролює повітряний простір, а також наземну ділянку. Можемо роздивитися люди, автомобілі, транспортні засоби, так як контролюємо і дороги вздовж кордону. Також буває іноді сусідів теж дивимося за ними. Та цього недостатньо, кажуть прикордонники, адже лінія має бути захищеною. Ось так, приміром, білоруси облаштували контрольно-слідову смугу. Це піщана дорога, пройти якою непоміченим неможливо. Під час патрулювання ділянки кордону зі сторони України ми спостерігаємо, чи немає на ній слідів людей. Це є порушення державного кордону. І визначаються спеціальні завдання. Загалом на Рівненщині пролягає понад 200 кілометрів державного кордону. Є кордон, він фактично демаркований, а не обладнаний. Ми маємо з вами швидкими темпами повністю технічно обладнати і демаркувати повноцінно. Як це має бути в цивілізованих країнах між сусідніми державами. Демаркація українсько-білоруського кордону триває відколи наша країна здобула незалежність. Зараз по всій Україні відводяться 50-метрові смуги вздовж рубежу. Утім, частина цих земель перебуває не тільки в державній, а й у приватній власності. Тож на таких ділянках прикордонники не можуть облаштувати інженерну інфраструктуру.
В перспективі виділяється земельна смуга глибиною 50 метрів, прикордонні знаки, лінія кріплення прикордонних знаків, контрольно-слідова смуга шириною 6-8 метрів, рокадна дорога насипна, загорожений паркан. На Рівненщині загалом вздовж кордону з Білоруссю понад 1000 гектарів землі. Як передати їх у постійне користування частинам Держприкордонслужби, досі міськують місцеві чиновники. Завершити демаркацію рубежу мають до 2024 року. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Одеса сьогодні буквально попливла. Там зранку кілька годин поспіль йшов сильний дощ, який супроводжувався потужним вітром. Низку вулиць підтопило, а в центрі міста попадали дерева. Ніхто з людей не постраждав, незначні пошкодження отримали припарковані автівки. Рівненщину сьогодні щільно затуманило, до того ж, як місто, так і область. Через непроглядний туман рятувальники оголосили жовтий рівень небезпеки, а патрульні закликали водіїв бути вкрай обережними на дорогах. Не поспішати і обов'язково вмикати фари. Густий туман очікується і завтра, кажуть синоптики. Із протитанкових гранатометів та кулеметів вдарив по наших воїнах. Сьогодні ворог на Донбасі минулося без втрат та поранених. Під вогнем опинилися Шуми, Попасна та Катеринівка, кажуть у штабі ОСИ. Додають, що на всі три атаки відповіли адекватно. Репортаж із передової далі. На спідометрі 150, а за вікном руїни Донецького аеропорту. Цю дорогу українські військові називають дорогою життя. Вона постійно прострілюється ворогом. Той закріпився у терміналі і звідти веде вогонь по проїжджих протитанковими керованими ракетами. На позиціях під самим ДАПом наші бійці уважно стежать за противником. Він звідси на відстані автоматного пострілу. Та поки ми сьогодні тишина. У такі туманні осінні ранки Сашко особливо уважний. Майже до обіду тут стоїть туман, а для ворожих ДРГ він найкраще прикриття. Бо тумани, погано відомо, стоїть мій погано відім, треба наблюдати обережно. Спостерігати частіше. Сашкові ледве виповнилось 20, але вправно воювати він уже навчився. Помітивши рух з боку противника в напрямку наших позицій, хлопець без вагань хапається за кулемет. Українські бійці змушені саме так відповідати на будь-які дії противника. Адже мовчання тут дорого коштує. Позиції буквально всіяні вирвами від ворожих снарядів та мін. Востаннє ворог накривав наших хлопців із важкої артилерії. Розривним, замедленим б'ю, щоб для бліндажів спеціальний, який заходить і всередину снаряд розривається без замедлення. Утім, до лінії фронту сили противника підтягнули не тільки артилерію, а й важку бронетехніку, розповідає Максим. Для ворога цей напрям стратегічний. Звідси відкривається пряма дорога через селище Піски на Покровськ. Буває, що чуємо так десь зранку з 5.30, там 6.00, там 6.15, що вони прогрівають свою техніку і сам теж прогрівають це з 22.00 до 23.00, що вони прогрівають її, що вони теж в готовності. В случаю, я ж не знаю, яка в них там буде команда, так піти вперед може. Якщо так станеться, армійці готові гідно зустріти ворога. Сил і засобів вистачає. Станіслав Кухарчук, Сергій Добінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Донецька область. Цифрове майбутнє армії. Виставку з такою назвою презентували в центрі столиці. Просто небо на Михайлівській площі розмістили сучасне озброєння української армії. Роздивитися його може кожен охоче. Це і роботи-сапери, і ракетні комплекси, і сучасні дрони-розвідники. Ось цей, наприклад, всепогодний. Йому ані сильний вітер, ані туман не загроза. Із такою технікою, каже міністр оборони, нашим бійцям ворог не страшний. Те, що зараз поступає на озброєння, дозволяє нам стверджувати про міцність наших збройних сил, про нашу готовність надати рішучі відповідь будь-якому агресору. Сподіваємося, що ця техніка дозволила нам переконати наших союзників, що вони також побачили, що ми не очікуємо лише допомоги від когось. Ми самі наполегливо працюємо.
Вони дбають про нашу безпеку на всіх фронтах, рятують від пожеж, охороняють правопорядок, боронять кордони та суверенітет країни на Сході. І ризикуючи власним життям, роблять усе, щоб прославити свій підрозділ. Найкращих працівників МВС сьогодні відзначили державними нагородами поліцейські, рятувальники, прикордонники та нацгвардійці. До Дня захисника та захисниць України отримали медалі, грамоти, а дехто – особливу відомчу відзнаку вогнепальну зброю. Я вважаю, саме почесна відзнака для бійця, який вірно відстоює права та свободи свого народу і своєї держави. Я вважаю, це найвища відзнака для бійця. Побажаю, хочу вам всім добробуту у ваших сім'ях, стійкості у ваших виконаннях професійних обов'язків і подякувати за те, що ви робите. Адже без наших об'єднаних зусиль, без нашого об'єднаного міністерства безпека держави неможлива. Я переконаний, що це відчуває кожен громадянин нашої держави. Я переконаний, що це відчуває кожен громадянин. У Харкові відкрили реабілітаційний центр для сонячних дітей. Тепер малюків готуватимуть до школи, навчатимуть малювати та грати на музичних інструментах. А головне, кажуть батьки, діти спілкуватимуться. Як довго чекали на такий центр у місті Мільйоннику, дивіться далі у сюжеті. Ці діти дуже різні і дуже талановиті. Тепер для дітей з синдромом Дауна створили свій центр. Тут для їхнього розвитку і фізичного, і психологічного є все необхідне. Щодня з ними працюватимуть педагоги і психологи, готуватимуть до школи, а ще допомагатимуть опановувати різні професії. Ми будемо літь свічі, ми будемо робити мило, ми будемо рисувати, у нас буде гончарська майстерська. Діана Довгопол – тренер із черлідингу. Вже понад рік працює з такими дітками, возить на змагання. Каже, їхні тренування майже нічим не відрізняються від звичайних. Ми працюємо точно так же, як і з нормотипічними дітьми. У них нет ніяких поблажок, нет ніяких у них привілегій. Вони також працюють, вони також, я їх також ругаю, коли у них щось не виходить, або коли вони починають балуватися. Також тут працюватиме футбольна секція. У нас легка розмінка, обща фізична, віджимання, присідання, брес. І через футбол координація рухання, вони розвиваються, більше активність становиться, двигаються. Та головне, кажуть батьки, тут діти спілкуватимуться, а дорослі обмінюватимуться досвідом. Дітям не вистачає спілкування. Вони багато на індивідуальному навчанні. Общество їх побаюється, з ними во дворі ніхто не дружить. Здесь они между собой все одинаковые, они любят друг друга и эти проблемы не замечают. Родин, де виховуються діти з синдромом Дауна, у Харкові майже 250. І вони дуже потребують підтримки і розуміння. Тож такі центри вкрай необхідні. Відкрився першим в Харкові центр допомоги дітям сонця. Спасибо велике всім тим людям, які приложили зусилля для того, щоб цей центр був відкритий. Вони пройшли довгий путь і благодаря, в тому числі, нашій фракції «Опозиційна платформа за життя», благодаря депутатам інших фракцій, сьогодні ми отримали цей прекрасний дім для дітей сонця в Харкові. Надіюсь, він буде не останнім. Філії центру мають невдовзі з'явитися в різних районах Харкова. Оксана Григорєва, Дмитро Волков, подробиці телеканал «Інтер», Харків. Катування дитини у Черкасах. Семирічний Андрійко помер внаслідок черепно-мозкової травми. Такі висновки судмедекспертизу оприлюднили в поліції. Нагадаю, хлопчика у вкрай тяжкому стані до обласної дитячої лікарні привезли наприкінці серпня. Дитина була непритомна у синцях і забоях, а з травмами вуха та статевого органу. 12 днів за його життя боролися медики, але Андрійко так і не вийшов з коми. Поліція відкрила кримінальне провадження. Підозру оголосили нерідним дідусю та бабусі, з якими був хлопчик. Суд відправив обох під домашній. Під арешт на 2 місяці. Нині вони у СІЗО. Виключається ймовірність утримання тілесних ушкоджень внаслідок самоушкоджень в результаті падіння з положення стоячи, падаючи на площину чи виступаючи поверхню. Крім того, не виключається можливість утримання черепно-мозгової травми внаслідок падіння з висоти до 2 метрів. Рани вушної раковини, губи в ділянці статевого органу могли утворитися від укусів тварин.
Коли для порятунку життя важлива кожна хвилина. В Україні вперше донорську печінку доправили пасажирським літаком. Борт вилетів у Запоріжжя до столичного Борисполя. З Литовища життєво важливий вантаж терміново доправили в операційну інституту Шалімова. Кого рятували і чи стане в Україні транспортування органів літаками звичайною практикою, розкаже Олена Логінова. Запоріжжя. Уночі до лікарні привозять 53-річного пацієнта з інсультом. Урятувати його не вдається, але згода родичів на забір органів дає шанс на життя. Інші пацієнтці у Києві. Далі цінна кожна секунда. Хірурги вилучають у донора нирки та печінку. Вранці у спеціальних боксах органи везуть в аеропорт. Карету швидкої обов'язково супроводжує поліція. Такі супроводи проводимо не дуже часто, але на мої, за стаж моєї служби це четвертий раз. 20 хвилин і контейнер уже на Литовищі. Далі бригада медиків із цінним вантажем сідає у звичайний рейсовий літак. Це порятунок. Твій вклад внесли в життя людини. Сподіваємось. Що від нас залежало, ми виклали, зробили на всі 100%. І вже за годину борт доправляє орган для пересадження сюди, в аеропорт Бориспіль. А це екіпаж літака, який разом із пасажирами став учасником рятувальної операції. Перевозили, звісно, безоплатно. Ми перевірили, що відповідає нашим нормам. Тобто можна було везти, відвезли. Все. Приємне діло, коли можна допомогти людям і привезти, комусь допомогти. З аеропорту контейнер із печінкою в супроводі патрульної поліції швидко доправляють до інституту Шалімова. Саме в цій клініці робитимуть операцію. Орган у спеціальному боксі-холодильнику дістають із салону і вручають прямо в руки лікарям. Печінка весь час зберігалася в стерильному розчині. Температура не перевищувала 4 градуси. Печінку мають пересадити 26-річні пацієнтці. Для неї це буде друга трансплантація. Результат першої операції виявився невдалим, але тепер дівчина має ще один шанс. Наші, скажімо так, співчуття родині, але вони зробили доволі важливий крок, який дасть змогу отримати нове життя нашим пацієнтам, нашим громадянам. Операції з пересадження печінки є одним із найскладніших, розповідає провідний хірург інституту Шалімова Олександр Гриненко. Саме він і проводитиме трансплантацію. На це в середньому потрібно 5-7 годин. А найдовша така операція тривала 32 години. Пару донор-реципієнт обирає спеціальна комп'ютерна програма. Єдиний реєстр розподілення трансплантацій працює в Україні перший рік. Його логіка базується на тому, щоб визначити, кому із реципієнтів орган є більш потрібний. Базується цей реєстр на багатьох параметрах. Визначається людина, який трансплантат власне буде пересаджений сьогодні. У середньому пересадження печінки може коштувати понад 1 мільйон гривень. Але для українців ця операція є безоплатною. Усі витрати покриває держава. Олена Логінова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Найвищою жінкою у світі серед тих, які нині живуть, стала 25-річна Гумайса Гельгі із Туреччини. Її зріст 2 метри 15 сантиметрів. Для Туркені це вже другий рекорд Гіннеса. 2014 року, коли Гельгі було 18, її визнали найвищою дівчинкою-підлітком у світі. Високий зріст рекордсменки зумовлений синдромом Уйвера. Це рідкісне генетичне захворювання, що спричиняє стрімкий та надмірний розвиток скелету. Лета в період росту. Дівчина каже, що будь-який недолік можна перетворити на перевагу, тому слід приймати себе такими, якими є, і робити найкраще із можливого. До слова, найвищий чоловік у світі, Султан К'йосен, теж живе у Туреччині. Його зріст 2 метри 51 сантиметр. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.